свата з ЗСУ підтвердив, там котел і все пропало. Так-так, стоп! Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на Радіо Київ 98 FM. Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова, це проєкт «ІПСО». І сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект, про те, які є переваги або які є небезпеки в його використанні, як взагалі відбувається розвиток штучного інтелекту зараз у світі, і, зокрема, у нас, і як він безпосередньо використовується нами і нашим ворогом у веденні бойових дій, і, власне, як він використовується для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій, що нас цікавить найбільше сьогодні. Будемо про це все говорити з Дмитром Баркаром, це керівник відділу аналітики Інституту масової інформації. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитре, давайте, напевно, розпочнемо з того, взагалі, як штучний інтелект сьогодні входить в наше життя, на якій фазі розвитку, як ви взагалі бачите весь цей процес і його динаміку? Що тут сказати? Заходить з різних сторін, з різних боків. Мабуть, появу штучного інтелекту вже починають відчувати рядові користувачі, які навіть особливо не цікавились цією темою. І, власне, користувачі, аудиторія соцмереж вже наражається на різні наслідки роботи недоброчесних людей зі штучним інтелектом. На щастя, на наше щастя, поки що тимчасово він не є, ця технологія не є унікальною, особливо коли вона намагається повторити людей, відтворити їхню діяльність, особливо творчу. І поки що ми цим дещо захищені, маємо можливість відрізняти вироблене штучним інтелектом від виробленого людиною. Втім, ця грань вже, що далі, то є, стає тоншою, вона стирається, технологія розвивається, і близький, дуже близький той час, коли можна буде відрізнити роботу штучного інтелекту, зокрема створені ним діпфейки, лише за допомогою якихось також спеціальних електронних пристроїв чи сервісів. А людським оком, мабуть, цього вже можна, ну, це вже буде важко зробити. Пане Дмитре, а якщо говорити про те, як поки що ми можемо розрізняти, де контент створений людиною, а де контент створений штучним інтелектом, які є маркери, що, власне, є отими, якби так, ознаками, що це саме створено штучним інтелектом? Давайте поговоримо про цю різницю. Штучний інтелект, більшість сервісів, які його використовують для створення зображень, ще не навчилися відтворювати людину як таку повністю реалістично. Якщо йдеться про створення з нуля зображень людини, то часто можна, особливо на фото, можна побачити якісь не зовсім природні пропорції тіла людини або обличчя людини. Часто можуть бути якісь неприродні, якісь нелогічні тіні на цих картинках. Коли йдеться, зараз ми спостерігаємо навалу таких маніпулятивних картинок у соцмережах, у Фейсбуці, із зображеннями нібито українських воїнів, які там випрошують у людей власне реакції, лайки, то на таких зображеннях, як правило, нереалістично відображено, не по-справжньому, там однострій військовий український, символіка, нагороди, дивні кашкети, дивні прапори якісь. Чи важко штучному інтелектові до цих пір відображати людські руки? Часто можна на цих картинках, намальованих штучним інтелектом, побачити якісь трошки дивні форми рук людей,
нестачу або зайві пальці якісь. Тобто зараз, аби відрізнити роботу штучного інтелекту, створене ним якусь якесь зображення від реального, ну, треба звертати увагу на деталі. Треба придивлятися і звертати на деталі, тому що основу, більшу частину і людського тіла картинок взагалі штучний інтелект вже навчився малювати добре. Коли йдеться ще про відео, про діпфейки на створенні на основі технології штучного інтелекту, то там часто можна побачити невідповідність артикуляції звуку, буває. Знову ж таки, там найчастіше можна побачити нелогічні тіні, які чомусь виникають з того ж боку, де світло, часто може виглядати колір шкіри людини на зображенні, може бути дуже різний обличчя, скажімо, і руки. Лінія волосся на голові в таких зображеннях часто у людей буває якась або розмита, або дивна, неприродна. Ну, знову ж таки, йдеться про те, що треба звертати увагу на деталі. В дрібних деталях зараз от поки що ці сервіси помиляються, але, думаю, вони виправляться з часом. Ну, власне, да, воно видно, що удосконалюється і доволі швидко. Я от бачила такий ролик, який був створений за допомогою штучного інтелекту. Там було написано, якби політики і бізнесмени опинилися на червоній доріжці, то от компанія Interdimensional працює якраз, яка в сфері штучного інтелекту, показала, як би міг виглядати такий показ. Тобто такий фешн, якийсь доріжка, як для показу мод, і там були дуже відомі люди, президенти, і, власне, самого Ілона Маска також там провели по цій доріжці, але було видно, що вони рухаються якось плавно, так аж занадто плавно людина так не може рухатися. І оці диспропорції тіла, вони теж були наявні. І, ну, власне, це було так для розваги, звісно, зроблено, і це було марковано, що це штучний інтелект. А от наскільки взагалі в законодавстві введено, що такі ролики, такі фотографії, вони обов'язково мають маркуватися? Чи є вже якісь речі, які на законодавчому рівні починають прийматися? І чи є практика маркування в соцмережах такого контенту? Давайте почнемо з практики. Практика, в принципі, існує, але вона не надто поширена. Взагалі, в українських медіа не особливо часто можна побачити результат роботи штучного інтелекту. Я знаю, що окремі редакції використовують для створення текстів в сервіси відповідні. Вони роблять це відкрито, попереджають про це аудиторію. Ну і, власне, і люди ж це потім редагують, вичитують. А от зображення взагалі рідко можна побачити на сторінках наших медіа. Втім, є практика не дуже велика і широка підписувати зображення, створені штучним інтелектом. Але вона не є сталою, вона не є ще поширеною, і вона не є звичною. І головне, ви питаєте про законодавство. Нема ще законодавства, яке регулювало б використання продуктів штучного інтелекту в медіа, тому що взагалі немає законодавства, яке б взагалі хоч щось би регулювало, пов'язане зі штучним інтелектом. І це не лише в Україні, це нова технологія, яка лишається поки що неврегульована, я би сказав, дещо дикою, тому що вона, ну, практично не має обмежень. Всі не секрет же, що системи штучного інтелекту зараз намагаються використовувати і для управління системами зброї. Безпілотники чи інша летальна зброя зараз люди в різних країнах намагаються навчити штучний інтелект керувати зброєю. Тобто на сьогоднішній день штучному інтелекту не заборонено навіть людей вбивати за великим рахунком. Зараз це в Україні в нашій ситуації навіть і вигідно, що не врегульовано, і можемо використовувати ці технології. Але загалом технологія ця, вона поки що живе окремо від законодавства. Я, до речі, поряд із тим, ну, нагадаю, що навіть соціальні мережі, до яких ми вже більше десятиліття як звикли, вони стали частиною нашого життя, але процес їхнього
законодавчого врегулювання, такого справжнього, яке на щось би впливало, власне, зараз тільки триває в Європі. І я, ну, і не те, щоб починався, але він ще далекий від завершення. Тим більш штучний інтелект. Зараз штучний інтелект, ніхто нікому нічого не може ані заборонити, ані пред'явити претензії за використання. Тому коли це стосується, скажімо, медіа, то все, що можливо, це засудження медіаспільноти, коли йдеться про якісь маніпуляції, про якусь критику, про такі речі. Законодавство тут нічого не може зробити. І, до речі, був випадок у нас десь, ну, кілька місяців тому, коли було вражено важливий військовий об'єкт на території Росії, про це повідомляв Генштаб, і проілюстрував це картинкою, згенерованою штучним інтелектом. Там дуже красивий такий симпатичний вибух, але про це не Генштаб про це не сказав, не підписав, але Генштаб і не писав, що це справжнє фото. Ну, була ілюстрація, та й була. Медіа це помітили, розтягали, розтиражували, розповсюдили, і цю картинку тепер можна знайти дуже на багатьох сайтах без жодних підписів і пояснень, що це результат роботи штучного інтелекту. Ну, але ж це створює, ну, принаймні, підриває довіру. Так можна тепер решту фотографій піддати сумнів і сказати, а взагалі чи підривало ми щось там на території РФ, і може там і не було нічого. Так, власне, в тому то і проблема, і для медіа, і знову, да, саме в довірі. Законодавство не забороняється використовувати, але відповідальні і медіа, і будь-які інші особи, які надають чи розповсюджують інформацію, мають розуміти, да, що вони обмануть один раз, обмануть чи забудуть, чи попередити другий раз, і на третій раз, ну, буде як з тим хлопчиком, що кричав «Во!». Ніхто не повірить і так далі. Медіа на цьому можуть навіть втрачати аудиторію і, власне, свої прибутки. Генштаб навряд чи втратить аудиторію. Але тут, знову ж таки, навіть ця ситуація, я хочу, ну, нагадати, що тут в першу чергу медіа припустилися помилки, тому що Генштаб не є медіа, він не є професійним журналістом. І там вибух такий був, ну, просто вогонь, воно не зрозуміло де. А от медійники, коли, да, це побачили, ну, мали би щось перевірити, мали би якось трошки звернути увагу. І достатньо було так написати, що це згенерована картинка, і все, і тоді можна і без проблем використовувати, якщо це, ну, дозволяє ваша сумління редакційна політика, скажімо, то немає жодних проблем. Але так, можна через обман втратити довіру, це очевидно. Пане Дмитре, от ми зараз логічно переходимо до небезпек використання штучного інтелекту саме в соціальних мережах. І от ви сказали про цей кейс, коли були згенеровані штучним інтелектом фотографії військових українських і якісь такі дивні підписи. Давайте от розберемо цю хвилю, тому що вона, ну, не так давно створилася і зараз вона шириться. Я думаю, що багато хто звернув увагу, от є, яка типова ситуація? Є фото військового і жалісливий такий, якийсь щемливий підпис цього фото, цієї фотографії. Я думаю, ви зараз можете перерахувати, з якими меседжами такі фото вкидаються, і взагалі, що за цим стоїть, і хто це генерує, і для чого, з якою метою? Поки що дослідження цієї теми триває, я вам не можу точно і з доказами і матеріалами довести, сказати, хто це робить. Єдине, ми зараз бачимо, що ну, це відбувається скоординована, цілеспрямована діяльність, вочевидь добре профінансована з огляду на кількість ботів. Більше 40 акаунтів зараз виявлені, які це розповсюджують. Цього модеруються ці акаунти з різних країн, із Нідерландів, із України в найменшому ступені, із Іспанії, із Індонезії. Ну, тобто, навіть по географії модераторів поки що важко щось сказати. Помітно, що ця кампанія відбувається таким чином, що намагаються її організатори зібрати, скажімо так, до однієї купки
представників різних і верств населення, там і людей з різними інтересами. Тому що оці фото, про які ви розповіли, іноді ведуть на акаунт такої нібито побожної людини. І інші ведуть на акаунти таких нібито прибічників однієї політичної сили. А інші були цікаві, можливо, прибічникам інших політичних сил. Тобто потрошку-потрошку збирають людей з різних напрямків, з різними інтересами. Я думаю, що ще не відбулося те, заради чого їх збирають і заради чого відбувається ця кампанія. Ну, інше питання, як це працює, бо навіщо поки що можемо висувати припущення лише. Угу. Тобто це в основному або якісь релігійні є там сліди, або якісь політичні, так? Так. Так, ну там, що стосується релігійних, це просто людей там віруючих використовують. Я думаю, що організатори і ті, хто у цій кампанії, навряд чи самі мають відношення до якихось конфесій. Просто це обробляють цих людей, велику частину віруючих не дуже важко обробляти. Ну, тобто, це така вразлива аудиторія, люди, які вірять в Бога, які є релігійними. Я так розумію, що саме їх таргетують, вони є цільовою аудиторією, на якій розповсюджуються оці жалісливі, щемливі фоточки. Можете меседжі перерахувати? От один з них, який я бачила, це «нас не привітали», «мене не привітали з днем народження», там може бути «людина з інвалідністю», «візочку». Там так маніпулюють. Там може бути, знаєте, перераховувати ці меседжі немає сенсу. Всі вони завтра там якісь нові намалюють. Там йде суть в тому, що йде апеляція до простих швидких емоцій. Це може бути або інвалід, або вагітний, або поранений, або просто воїн, або просто навіть красива дівчина, чи красивий хлопець, чи псевдо-юне подружжя якесь. Тобто меседжі можуть бути різні. Іде апеляція до простих, швидких емоцій, до співчуття, до співпереживання, до емпатії. Люди не надто вибагливі до контенту, не надто уважні до контенту, які просто швидко скролять стрічку, бачучи доволі миле зображення і такий емоційний якийсь заклик, тобто акцент. Акцент на чомусь, що є на картинці, чи то на пораненні, чи то там на красоті, чи то на якихось інших моментах. А людина швидко реагує, бачить красиву людину, якій погано, вона лайкнула, клацнула і пішла далі. Це вся технологія, це робота відбулася. Таким чином картинка отримує велику активність, там тисячі можуть бути лайків, можуть бути якісь тексти там, якщо згоден, напиши у коментарі так, тобто ще коментарі, щоб забрати, або напиши амінь. І картинка отримує багато швидких реакцій, вона з'являється у багатьох стрічках, навіть тих, хто не підписаний, не взаємодіяв, і там знову реагують, підіймається знову ж таки воно у стрічці, хтось ще переходить, підписується потім на акаунт, який це поширює. І так швидко набивається на кількох десятках акаунтів велика доволі аудиторія. Але суть в тому, що відбувається апеляція просто до швидких емоційних реакцій. І це працює не на всіх, звісно, це працює на людей невибагливих до контенту і не дуже до нього уважних. Так, перший маркер того, що з вами хочуть вами зманіпулювати, це така власне маніпуляція швидкої вашої емоції, там жалості, співчуття. Не знаю, мені здається, жалість це, напевно, найтиповіша емоція, яку намагаються викликати цими картинками, або якесь там замилування, якась радість, я знаю, там котиків постять, діточок маленьких, немовлят. Ну, от багато чого такого, що викликає якесь умиління. Але от цікаво, що потім відбувається.
справляється з цим контентом. Тому що я знаю один такий кейс, коли була дівчина в інвалідному візочку, яка написала «Привіт, сьогодні у мене день народження», а потім, коли вона зібрала там скільки там тисяч лайків і привітань з днем народження, підмінили фотографію, цю картинку, підмінили меседж, і там вже з'явився абсолютно інший меседж. Там вже був Ердоган за 15 хвилин повідомив надзвичайну новину і щось там про пожежі, чи вогонь, чи завдання якогось удару. Ну, одним словом, я не виключаю, що таким чином можуть і транслюватися російські наративи, і вкладатися людям в голови, коли потім під цією картиночкою листаєш коментарі, бачиш привітання з днем народження, але ж це явно було не до Ердогана. От, власне, оце і є мета таких от щемливих фоточок, щоб потім людям вкладати оці російські наративи і на велику вже аудиторію. Чи ще там є ще якась мета за цим стоїть? Взагалі, з якою метою це все робиться ще? Саме так це і працює, що людей затягують в певні якісь акаунти, потім на цих акаунтах різко з'являється зовсім інший контент. Зовсім не той, який привів людину в цей акаунт. Це, знову ж, бачите, це може бути і про Ердогана, і що завгодно. Це велика ймовірність того, що це діяльність нашого ворога. Але, знову ж таки, існують і інші варіанти. Знову ж таки, поки що не доведено, поки що розбираємось. Але аж ніяк не виключено, що це, наприклад, наші політики до чогось готуються, чогось хочуть, щось планують. Побачимо, що. Ну, звісно, вірогідніше, що це ворог, але не можна не звернути увагу саме в цій ситуації, чому йдеться всі ці фото пов'язані з темою війни і з темою військових. Можна ж було маніпулювати справді котиками і затягувати ті самі швидкі реакції, можна викликати різними речами і малюками, і по-різному. А тут саме упор на військовій тематиці, мені це виглядає так, ніби для тих, хто це робить, важливою. Якісь, принаймні, думки про патріотизм в голові тієї людини, яку туди затягнуть, на яку це розраховано. Якась трошки зацікавленість чи темою війни, чи емоції на цю тему, можливо, навіть якісь там політичні ідеї мають бути людини. Тобто, розумієте, да? не котики, а... Це людина має бути хоч трохи зацікавлена цією темою. Тут щось про патріотизм, тут щось трошки про цікавість до політики, мені це виглядає. Але знову ж таки, це насправді ні про що не говорить. Якщо це, скажімо, ворог організовує, і ми не знаємо, яка кампанія в нього на меті, то, можливо, для вигадали якусь таку кампанію, де потрібна от така аудиторія. Але, побачимо, воно ж так чи інакше, ми навіть якщо не зможемо технічно розкопати, звідки походить ця кампанія, то вона ж почнеться, ця кампанія, і ми побачимо зміст того, що з'явиться в цих акаунтах. І тоді буде однозначно зрозуміло, хто і навіщо. Так, це дуже цікаво. Будемо спостерігати за цим, беремо це на замітку. Пане Дмитре, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми продовжимо наше спілкування, зокрема, про те, як штучний інтелект використовується в передвиборчих перегонах. І, друзі, ще раз нагадаю, ми спілкуємося з Дмитром Баркаром, це керівник відділу аналітики Інституту масової інформації. Зараз йдемо на новини, потім повертаємось. Залишайтеся з нами. Слухай Київ. 98. Новини Києва. 12:30 у столиці. Новини на Київ-ФМ. Далі про головне коротко. В Одеській області відчули землетрус. Землетрус магнітудою 4,2 бала за шкалою Ріхтера стався близько 6:19 ранком за місцевим часом. У так званій зоні Вранча у Румунії на глибині 103,8 кілометра поштовхи відчули і жителі Одещини. У двох областях ввели аварійні відключення світла, як повідомили в Укренерго, з метою недопущення перенавантаження обладнання. В основній мережі з 10:25 Сумській області і Полтавській областях вимушено було запроваджені аварійні відключення електроенергії.
В окупованому Маріуполі пролунав вибух. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, синхронно з Маріуполом гучно було і в Бердянську та вздовж усього узбережжя. Наразі інформація уточнюється. Україна отримує від Франції 12 установок «Цезар». Міністр оборони Себастьян Лекьорню повідомив, що на полях промислового форуму в Києві французько-німецький оборонний гігант КНДС уклав контракт на постачання Україні 12 артилерійських установок «Цезар». Супертайфун «Кратон» обрушився на Тайвань. Щонайменше двоє людей загинуло, понад 100 поранені, є зниклі безвісті. Вітер швидкістю майже 160 км на годину буквально збиває з ніг людей, зриває дахи з будівель та вирває дерева. Наразі це всі новини. Почуємось за півгодини. Київ ФМ, ми там, де новини міста і всієї країни. Слухай Київ. Київ ФМ. Увага! Це інфа сотка. Кум мого свата ЗСУ підтвердив. Там котел і все пропало. Так-так, стоп! Не поспішайте вірити таким повідомленням. Бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО». На Радіо Київ. 98 FM. Друзі, продовжуємо наше спілкування з Дмитром Баркаром, керівником відділу аналітики Інституту масової інформації. Пане Дмитре, ми вже почали говорити про те, як політики можуть використовувати штучний інтелект в своїх кампаніях. І, власне, те, про що ви говорили, коли військових використовують, беруть їхні фотографії, то явно таргетують аудиторію, яка, ну, принаймні, є патріотичною, має цікавість до Збройних сил України. І, власне, є, ну, якби такою цільовою аудиторією якоїсь політичної сили. Ну, зараз, не думаю, не секрет, що кожна політична сила в Україні, вона зацікавлена в тому, щоб приваблювати цю аудиторію, особливо самих військових, тих людей, волонтерів, які працюють з військовими. Ну, одним словом, тих людей, які або в армії, або для армії. І от, власне, переходимо до того, що Зеленський, ну, принаймні, за повідомленнями західних ЗМІ, планує у 2025 році проводити вже вибори. Правда, невідомо, як там за стіл переговорів Путіна спочатку всадити. Але це не питання сьогоднішнього нашого ефіру. Ну, тим не менше, якісь політичні постійно рухи ми спостерігаємо в нашому інформаційному просторі. І, звісно, що і штучний інтелект – ну, вже є тим засобом, який починає використовуватися в цьому. І давайте спробуємо побачити, як штучний інтелект може бути використаний наприклад, на прикладі кампанії, яка зараз іде в Сполучених Штатах Америки. От, зокрема, Тейлор Свіфт, співачка, дуже відома, коли виступала на підтримку Камали Гарріс, то вона написала, що її рішення було спровоковано тим, щоб так виступити публічно з приводу того, за кого вона буде голосувати, що Дональд Трамп використовував фотографії її, створені за допомогою штучного інтелекту, для того, щоб показувати людям, що нібито Тейлор Свіфт підтримує Дональда Трампа. От тут такі от були маніпуляції. Давайте от розберемо, що взагалі ви спостерігаєте і чого ми тут можемо потім очікувати у себе. Я, по-перше, з вашого дозволу, хочу повернутися на півкроку назад про кампанію, що у нас відбувається з фото. Ми забули проговорити один з важливих таких маркерів, з якого можна швидко зрозуміти, що відбувається маніпуляція. Ці фото, ці пости, дописи до них ніколи не несуть жодної конкретики. Там не написано ні ім'я цієї людини, ні якихось її даних, ні звідки вона, ніхто вона, ні що вона. Максимум, там, коли йдеться про день народження, там пишуть мені 25, ну, скількись років. Все, це єдина конкретна інформація, де може бути. Більше нічого не розуміємо. Це якісь завжди абстрактні висловлювання про все і ні про що. Але там точно немає ані імен людей, які на фото, ані якихось інших даних, щоб можна було зрозуміти. І, власне, по тих фото, що стосується саме тієї кампанії, якщо придивитися, ну там видно, що очевидно людині з нормальним зором, що це не фото, що це малюнок. От, це просто важливо, можливо, для когось
слухачів, читачів, глядачів з аудиторії, тому що, ну, можливо, хтось не знав і тепер буде шукати і намагатись відрізнити. От я хочу трошечки теж тут зупинитися, бо це теж, ви праві, тут це дуже важливо сказати, що сама аватарка того, хто це розповсюджує, навіть якщо там картинка якоїсь людини, потім якщо туди зайти в той акаунт і подивитися на ті аватарки, на історію цих аватарок, то їх дуже часто цієї історії немає. Тобто ми не бачимо, що тут стоїть якась людина з якоюсь історією, що вона в своїй стрічці з кимось спілкується, що вона якісь івенти фотографує, де вона є, там в якомусь там, не знаю, приміщенні, там з якомусь заході, або вона зі своїми друзями, або з дітьми, або, не знаю, там, зі своїми якимись ближніми. Ну, тобто немає історії реальної людини, там ніколи ви цього не знайдете. От це теж важливий маркер. Цих історій, в цих самих аккаунтах, саме в цій компанії, що відбувається, там і не може бути історії в аккаунтах, тому що більшість, вони всі створені протягом останнього року, і більшість з них десь в серпні, ну, тобто наприкінці літа нинішнього року, тобто вони взагалі всі ці акаунти молоді і свіжі, і це очевидно. Ну, що вони не насичені, що це практично очевидно, туди заходиш, що, що там за ним не стоїть реальна людина. Тому так, а ще про, знаєте, ну, ще хочу відрефлексувати на ваші слова. От оця кампанія, про те, що пишуть західні медіа про можливості проведення виборів у 25-му році. І оці таргетування, збирання докупи аудиторії. Ну, я не знаю, чи це співпадіння, я не знаю. Але, ну, щось тому є. Ну, власне, так. Тут просто треба уважно спостерігати, і ви абсолютно слушно зауважили, що ми це побачимо. Рано чи пізно ці акаунти, ці маніпуляції, вони ну, будуть прямо вказувати на того, хто є замовником цих маніпуляцій, хто, хто взагалі насправді за цим стоїть. Тому що, мені здається, в світі інформаційних технологій сьогодні приховати взагалі нічого неможливо. Я не розумію, на що сподіваються ті люди, які цим починають маніпулювати. Я думаю, вони сподіваються на те, що хто повівся, відреагував на такі маніпуляції, що він і далі не буде розбиратися, що до чого. У нього буде, він же ж не буде ходити, якщо підписатись на цей аккаунт, ми ж як в Фейсбуці ведемо себе, ми ж не ходимо на чужі аккаунти, рідко. Угу. Метою за когось. Як правило, ми бачимо свою стрічку. Я підписаний на той аккаунт, у мене в стрічці щось вилізло, якась там, хай там політична реклама чи російська пропаганда з'явилася. Ну, я щоб не відреагував на те, далі пролистав, але я подивився, вже почитав, запам'ятав, що там, про що там йшлося. І все, не завжди ж ми звертаємо, за кого воно аккаунт у нас, чого воно тут, ну, в стрічці було і було багато там, в Фейсбуці, зокрема, ну, багато, верніш, мало, що можна зрозуміти з того, як формується моя стрічка і де взялось те, що я бачу. Тому так і працює. Навряд чи людина, яка на цей гачок попалася, потім буде розбиратися, що до чого. Вона буде тихенько, пасивно споживати ту інформацію, яку будуть впихувати тепер через цей ресурс. Пане Дмитре, а які ще маніпуляції ви спостерігаєте в соціальних мережах, на які варто звернути особливу увагу для того, щоб не стати жертвою цих маніпуляцій? Знаєте, я найбільше знаю про акаунти наших медіа і про маніпуляції, які там можуть відбуватися. Ну, але в цьому випадку йдеться про просто там емоційні маніпуляції заради накручування аудиторії і там, скажімо, якась непозначена реклама, наприклад. Але, ну, таке, це, ну, це все серйозно, скільки йдеться про медіа, але якщо порівнювати, да, там, з немедійними ресурсами, то це найменше з наших проблем, ці маніпуляції. А так, то, ну, не новина, що в соціальних мережах маніпуляцій багато, можна хтось, можна і гроші втратити, а можна і честь і совість, а можна і розум, є, ну, їх просто безліч, мені так важко, я зосереджений на останніх, намагаюсь пригадати, що ми бачили раніше. Ну, але знову ж таки, в будь-якому разі всі маніпуляції в соцмережах будуть апелювати до емоцій, до часто негативних. Власне, це
І є, як правило, основний спосіб, основна мета маніпуляції в мережі – це зібрати велику аудиторію, отримати велику кількість реакцій. І, ну, наприклад, от, якщо не тільки про Фейсбук говорити, є доволі така токсична мережа X, колишній Twitter, де там заради отаких от підвищення уваги аудиторії часто, наприклад, навпаки, публікують якісь дратівливі речі, дратівливі теми, дратівливі фото, або це, ну, знаєте, або на якусь праворадикальну там спільноту спускають якусь ЛГБТ-тему, наприклад. Одразу починається сварки, матюки, посилання один одного куди подалі, ну, але ж це все відбувається в мережі, все це реакції, і цей пост набуває популярності, і через алгоритми мережі він потрапляє нагору стрічки багатьох людей. І знову ж таки, а заради чого це може робитися? Заради чого завгодно. Головне ж зібрати аудиторію, потім цієї аудиторії можна політичні ідеї якісь всовувати в голову, а можна щось їм продати, а можна у них випросити гроші. Але в будь-якому разі відбувається взаємодія із аудиторією через швидкі, прості емоції. Або через замилування, або через співчуття, але це має бути швидко і просто. Ну, тому і завжди, тому ж, да, ми ж знаємо, що там для толкових і відповідальних медіа там емоції, зайві, да, це не є добре. І нібито багато і колег, і вже аудиторії це знають. Ну, тепер будемо привчати аудиторію до того, що в соцмережах треба бути дуже обережними, коли з вас вибивають чи сльозу, чи посмішку, насправді. Ну, звісно, якщо посмішку хтось наш витягує, і ми знаємо, що це там комік, то окей. Але коли так от не зрозуміло, хто, чим і навіщо, то взагалі, знаєте, мабуть, це стосується не тільки соцмережі, інформації, взагалі життя. Ну, якщо ти не розумієш, хто це, як це і навіщо, то краще це, мабуть, в руки не брати, пройти повз і забути. О, ну тоді ми маємо відмовитися від Телеграма повністю, тому що там стільки анонімів. Там є, звісно, в Телеграмі видання, які зареєстровані, які відповідають за те, що вони розповсюджують, які несуть навіть юридичну відповідальність. На них можна в суд подати, якщо що. А от решта оцих от анонімів, які там в Телеграмі. Але дивіться, Телеграм є першим джерелом, звідки люди дізнаються взагалі про війну Росії проти України. І це страшно. Ну, дивіться, яка штука така цікава. Дійсно, велика частина аудиторії дізнається з Телеграму, але мені тут просто, здається, слово «перше джерело» не дуже підходить, тому що, да, можливо, для окремої людини це і було перше джерело, він відкрив Телеграм-канал і побачив, але в реальності Телеграм дуже рідко є першим джерелом. Телеграм, як правило, дублює ну, не менше, ну, коротше кажучи, Телеграм дуже багато дублює матеріалів і новин з медіа, тягне. Оригінального контенту, який можна назвати першим джерелом в Телеграмі, можна зустріти дуже рідко. Ну, так, якщо ми говоримо про новини, там якісь нішеві, там, з хатніми порадами чи щось подібне, можливо, там і люди несуть нові якусь інформацію. Що стосується новин, як таких, і про війну, зокрема, та більша частина, ну, не менше 70% інформації в Телеграмі, це перепущено з медіа. Тому виникає велике питання, чому це для людей стало першим джерелом. Ну, як, відповідь на це питання є, це просто. Це просто, швидко, коротко. Але так, насправді ж проблема ж не в Телеграмі як такому, а дійсно, як ви говорите, проблема в анонімності. Знову ж таки, як можна вірити будь-якій інформації, яку ти отримав невідомо від кого, не знаючи, хто тобі це сказав, як можна в це повірити, не знаючи хто, не знаючи джерело. І проблема в анонімності, і зараз, знову ж таки, відбувається процес спроби врегулювати
і на законодавчому рівні, і, як ми бачимо, за допомоги судів і прокуратури у Франції з Дуровим, да, як це відбувається. Угу. Він йде на поступки. І... Тобто, питання в цій анонімності, там питання взагалі, що стосується Телеграму, і цього боку, там, і з інших боків, там все питання в збереженні і в розповсюдженні, да, інформації. Яка інформація збирається мережею, яку вона розповсюджує, яку може дізнатися аудиторія. Якщо вирішувати ці питання, то ну можна, ну то Телеграм стане менш небезпечним, менш токсичним, тому що ми будемо, ну якщо адміністрація заборонить такий підхід, анонімність, і кожен користує, ну той, хто реєструє канал, зобов'язаний буде себе назвати. Ну це зовсім змінить і зміст, і значення того ж Телеграму. Ну, власне, так. І от зараз засновник цього месенджера ТГ Телеграму Павел Дуров сказав, що Телеграм тепер буде передавати IP-адреси і номери телефонів порушників правоохоронцям на будь-який законний запит від органів влади, тобто вони будуть давати таку відповідь. Це означає, і вони, до речі, говорили про те, що штучний інтелект використали для того, щоб почистити, так би мовити, Телеграм від всяких от таких, я так розумію, якби каналів, які загрожують безпосередньо життю чи там здоров'ю людей. І там є злочинними, я знаю, там розповсюджувалося, там як там інструкція, як гвалтувати жінок. Я пам'ятаю, там якісь такі були жахливі абсолютно канали, де людей просто людям показували все це. Ну, плюс там дитяча порнографія, там багато чого у Франції пред'явили Павлу Дурову, але тим не менше, як ви думаєте, чи був він пов'язаний з ФСБ? Оце найцікавіше для нас. Тому що в телеграм-каналі є надзвичайно велика кількість пабліків, створених саме російською пропагандою, російською пропагандистською машиною, для того, щоб вкидати сюди ті меседжі, які потрібно їм, і проводити різні інформаційно-психологічні спецоперації. Їх там настільки багато, чи буде Павел Дуров їх чистити, чи ми маємо цими чистками займатися? Взагалі, як от на це реагувати, що з цим робити? Думати головою, в першу чергу, аудиторії споживача. Бо справді, тут не так все просто. Ну, про зв'язки Дурова з ФСБ, ну ви ж розумієте. Ми можемо зараз гадати, фантазувати, робити припущення, але точно ми не знаємо. Ще не забуваємо, що у Дурова є старший брат, який також працює на Телеграм, зокрема, і є одним з основних розробників. І ніколи з Росії, ну, вірніше, я перебільшую, я не знаю, виїжджав чи ні, але живе він і працює в Росії, і ніхто його не ловить в Франції, і ніхто його не чіпає в Росії. Це теж фактор, який нам щось підказує. Що стосується обіцянок Дурова французькій владі, ну... Там же ж мова йде, знову ж таки, там про ті, ну прям про серйозні злочини, які ви назвали, плюс там торгівля наркотиками. Не проблема ж, кожен з нас зараз може вийти на вулицю, походить навколо свого будинку і десь побачить адресу телеграм-каналу, де продаються наркотики. Без проблем. І з цим зараз йде боротьба, ну, на тому рівні, де спілкується французька влада, французька судова система із Дуровим. Що стосується розповсюдження анонімної інформації, чи агітації, чи пропаганди, чи російської, чи будь-якої іншої, я не бачу, щоб відбувалися якісь процеси врегулювання цього. Вирішення цих питань. Власне, в Україні можна спробувати, є такі там плани і думки, якось це врегулювати через закон і, власне, через питання саме анонімності. Да, ми знаємо, що є нове законодавство медійне, яке дозволяє навіть власнику аккаунта у соціальній мережі зареєструвати цей аккаунт як медіа і мати, відповідно, права медіа, але й обов'язки. Якщо якось таким чином ті, хто постачає в Україні новини через телеграм-канали, якось їм заборонити це робити анонімно, змусити, я не знаю,
визнати себе медіа, назвати себе, ну, то це, звісно, це багато чого можливо вирішило. Якось більш кращу, чистішу інформацію, чесніше отримувала більша частина аудиторії. Тому що, розумієте, ну, там заборонити, закрити телеграм-канал, я не знаю, я не айтішник, але я багато розумних людей, експертів чув стосовно того, що це технічно практично неможливо, по-перше. А по-друге, ну так, є канали з російською пропагандою, і ФСБшники, і завгодно, але водночас телеграм-канали стали ледве не основним джерелом офіційної інформації для українських журналістів від української влади. Який зараз орган влади не має в телеграмі аккаунту? Щось недавно от уряд там забороняв, виявилось, що забороняв користуватись телеграмом на казйонних пристроях, на тих, які видало. Да, на своїх можна що завгодно робити. Ми про звіти діяльність президента можемо часто дізнатись з телеграмів. Добре, що з верифікованих там каналів, принаймні, можемо розуміти. Але про те, щоб він кудись зник, щоб його хтось заборонив, ну, навряд чи йдеться. І тому я і почав з того, що думати головою і дивитися, тому що ніхто не захистить аудиторію так, як аудиторія сама себе. Як людина може своїм мозком, інтелектом поставити бар'єри, якісь брудні чи нечесні, оманливі і маніпулятивні інформації. Таких бар'єрів, мабуть, не збудує ні держава, ні закон, ні якийсь там додаток в телефоні. Ну, власне, так. Тут тільки одна є надія на просвітницьку діяльність. Але дивіться, коли влада каже про те, що вона напряму буде спілкуватися зі своєю аудиторією, їй не потрібні журналісти на початку своєї каденції, а потім використовує телеграм-канал як основне джерело інформування навіть медіа про те, що вона робить, то навряд чи від такої влади можна очікувати якихось таких кроків, які будуть розвінчувати їхні маніпуляції, давайте так скажемо прямо, і створення ними тих же телеграм-каналів для того, щоб таргетувати різну аудиторію, не легко кажучи, не дуже критичним мисленням, і вкидати їм усілякі такі: ой, катастрофа, типу такі заголовки, ведуча заплакала в ефірі, не знаю, там вони збожеволіли, почалося страшне, Путіна кинули, ой, Путін скоро загнеться, Путін умір, ну і от це от все. І мені от згадується ВКонтакті, коли теж були розмови про те, що не можна це закрити, і це нереально, але потім, коли закрили, всі видихнули. І там, я пам'ятаю, ну там точно ФСБшна історія є. Ну, а з телеграм-каналом, я не знаю, напевно, треба щось врегульовувати і дуже суворо, як на мене. Ну, можливо, але ж питання в тому, що чи хтось хоче це робити, по-перше, і по-друге, знову ж таки, є там технічні питання, тому що, ну, забороніть Телеграм, люди поставлять собі VPN, і на тому це розмова закінчиться. Угу. Ну, так. Але я хочу сказати, знаєте, що коли ви згадали оці такі клікбейтні там такі штуки, якісь там заголовки, то хочу вам нагадати, що іноді у нас і медіа цим займаються, і медіа, які існують не один рік, які ми знаємо, і можуть цим займатися, геть собі, незважаючи ні на що. Що стосується влади, телеграму і так далі, то тут мені це виглядає, вся історія в тому, що історія не в телеграмі, історія взагалі в інтернеті, в соціальних мережах і в месенджерах. І подивіться, як працює зараз Ютуб, хто зараз топові блогери, і які вони політичні вподобання мають, скажімо так. Тобто, мова про те, що насправді це вже відбулося. В 2019 році це дуже просто. У нас в країні виборець завжди був старший. Через інтернет, соціальні мережі можна підняти більш молодого виборця, а більш молодий виборець, ну не буде голосувати за дуже старих політиків. Вони не сприймають, не знають. Ну, це логічно. Ну, це як в цьому житті. Нічого нового. Тобто суть в тому, що
через інтернет і різні соціальні мережі, додатки, месенджери піднімають, в першу чергу, я думаю, молоду аудиторію, молодого виборця. Ну так, це питання таргетування, пане Дмитре. Так. Дуже дякую. На жаль, вичерпався наш час, але я думаю, ми зможемо продовжити в наступних наших програмах спілкування про це, бо у вас є окреме дослідження про медіа. Дуже дякую вам за цей ефір. Друзі, нагадаю, що у нас в ефірі був Дмитро Баркар, керівник відділу аналітики Інституту масової інформації. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Почуємося вже наступного тижня. Увага! Це інфосотка. Кум мого свата з ЗСУ підтвердив. Там котел і все пропало. Так-так, стоп! Не поспішайте вірити таким повідомленням. Бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на Радіо Київ 98 FM.